В Україні за добу 2174 хворих на коронавірус. Одужали 379 людей, померло 31 людина. Найбільше нових хворих зафіксували у Києві, на Львівщині та Тернопільщині. В Черкасах маємо перший випадок, коли школярі пішли на карантин у новому навчальному році. Там у трьох класах 19 та 8 шкіл зафіксовані випадки інфікування коронавірусом. Схожа ситуація у Львові. Від сьогодні у двох школах міста по одному класу буде переведено на дистанційне навчання. Там учень та працівник отримали позитивний ПЛР-тест на коронавірус. Інші класи у цих школах продовжують навчання в звичному режимі. Від початку вересня в Україні щодня фіксують понад 2000 нових випадків зараження COVID. У зв'язку з цим Міністерство охорони здоров'я планує підготувати у лікарнях ще 15 тисяч додаткових ліжок. Ну і в дитячому таборі «Меотіда», що в Запорізькій області, зросла кількість недужих на ковід. Нині їх вже троє. Недугу до спортивного закладу, кажуть епідеміологи, заніс тренер, який ще наприкінці серпня привіз зі спортивних змагань у Львові 22 своїх вихованців та згодом відчув себе погано. Медики виявили коронавірус ще й у двох хлопчиків – 12 та 13 років. Наразі усі троє заслаблих перебувають вдома на самоізоляції. А майже 300 дітей, які відпочивали у таборі, та зо півсотні дорослих з персоналу залишатимуться у закладі на обсервації щонайменше до 19 вересня, коли медики запланували повторне лабораторне обстеження. Закінчені вже лабораторні обстеження всіх дітей та медпрацівників та працівників табору. Нових випадків не виявлено. При лабораторному обстеженні немає позитивних.